Більше 100 країн в сучасному світі вже використовують безцінний досвід приватних детективів для забезпечення конституційних прав і свобод громадян у різних сферах. І починаючи з 2015 року, коли ми вперше подали цей закон до розгляду парламенту, до речі, хочу сказати, що це вже 7-ма спроба була легалізувати діяльність приватних детективів, і ми нарешті вчора проголосували, і це є великим кроком вперед України. І я очікую, що і голова Верховної Ради, і президент якнаймога швидше поставлять свої підписи для того, аби ми могли вже користуватись послугами як приватних детективів, так і об'єднань детективних агенцій. Щодо хто може бути громадянин України, починаючи з 21 року, той, хто має вищу освіту, той, хто пройде необхідне навчання. До речі, зараз в Україні вже відбувається набір на навчання і або перепідготовку приватних детективів. Тобто ця діяльність буде в більшості своєї вже легалізована, тому що насправді дуже багато професійних громадян України виконують цю роботу, але вони знаходились поза межами правового поля. Я дуже радий, що парламент вчора віддав 261 голос для того, аби в Україні відбулася приватна розшукова діяльність. Ми дійшли висновку, що ми все одно будемо вносити зміни, аби прибрати вищу юридичну освіту, для того, щоб залишити просто вищу освіту, тому що приватними детективами можуть не обов'язково бути ті, хто обізнані в юриспруденції. Питання можуть бути зовсім інші, і в питаннях кіберзахисту або кіберрозслідувань, або в питаннях будь-яких інших пошукових, там, де не обов'язково мати саме юридичну освіту. І я думаю, що всі ті моменти, які будуть потребувати нашої уваги, ми доопрацюємо і будемо вносити якнаймога швидші правки в закон, який вже почне працювати в цьому році.